Небайдужі черкащани об'єднались, щоб зробити свято для діток, чиї батьки військові пропали безвісти чи знаходяться в полоні. Відвідали захід і наші журналісти. У центральній міській дитячій бібліотеці Черкас шумно і гамірно. Так і має бути, коли збираються діти, навіть якщо їхнє дитинство затьмарене війною і особистим горем. Діти залишаються дітьми. У Черкаській області більш ніж 400 діток виховуються в родинах, де є військовий, який пропав безвісти або перебуває в полоні. Саме для них і відбулось святкове дійство. Ми подумали, що можемо таке гарне зробити для дітей, щоб це залишилось в них як пам'ять. І ми все-таки оці наші сумні такі часи подарували, бо це в них дитинство, вони діти війни, і в них це вже не віднімеш. Але от те, що ми можемо зробити для них, то ми зробили. Фонд «Небайдужі», який очолює пані Маїна, звернувся до партнерів, теж небайдужих до чужої біди людей. І спільними зусиллями свято вдалося організувати з розвагами і подарунками. Світлана Слодзік, директор бібліотеки, яка надала приміщення, Георгій Гладкий, депутат Черкаської міської ради, компанія «Макдональдс» з подарунками, обласна профспілка працівників соціальної сфери. Дуже важливо, щоб наші діти відчували себе дітьми, не дивлячись на те, що не просто зараз в кожній родині, не просто виживати, не просто морально, але дуже важливо, щоб діти могли радіти, щоб вони могли спілкуватися. І я дуже вдячна своїм соціальним партнерам, які ми всі разом об'єдналися і зробили таке невеличке свято для наших діток. Особлива подяка агенції по організації свят «Віва», яка на волонтерських засадах розважала діток. До речі, артисти теж постраждали від війни. Вони є переселенцями з Донеччини. Є відчуття напруженості, є відчуття завжди якогось такого, якоїсь скованості у дітей. І саме для таких діток треба проводити обережніше, особливо починати обережніше свято. Ми завжди свої свята дуже так напором проводимо, дуже емоційно, дуже завжди починаємо з перших нот заводити. З цими дітками треба було трішечки обережніше. Про те, що свято вдалося, зайве й говорити. Щирі емоції, посмішки, нові знайомства. Мені також позитивно посидіти, порадуватись, як дітки в нинішнє время, їм потрібні такі свята. Якщо чесно, хотілося б, щоб зараз біля мене був мій тато. Чесно, дуже не вистачає. Я зараз, навіть коли говорю, трошки переживаю. Самі розумієте. Тобі сподобалося свято? Да. А покажи, що тобі подарували? Happy Meal. Схвально ставиться до подібних заходів і Анна Донець, яка є регіональним представником Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти. Чим частіше ми будемо робити психологічне розвантаження для дітей, щоб вони відчували, що вони потрібні не тільки вдома там навчатися заради тата, щось робити заради тата, але вони мають право жити вільно, жити реальним життям зараз, і щоб це життя було щасливе для них і зараз. Війна внесла жахливі корективи в життя дорослих людей, але не менше страждають і наші діти. Добре, що небайдужі до чужої біди люди не забули і про них.